Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що вивчають науки про природу. Під час вивчення наук приклади корисніші за правила. Ісаак Ньютон – англійський науковець. Пригадайте, як люди отримують інформацію про навколишній світ? Які науки вивчають природу? З давніх часів люди прагнули пізнати таємниці природи, шукаючи відповіді на прості запитання – як і чому. Людина вивчала те, що її оточувало – зорі на небі, ґрунти, мінерали, гірські породи, рослини, тварин, людину, вогонь, повітря, воду. У минулому вчені збирали різну інформацію, яку пізніше систематизували, прагнучи знайти взаємозв'язки між природними явищами. Це дало їм змогу зрозуміти їхню причину. Спостереження, за якими об'єктами дали змогу людині створити календар. Науки про природу мають загальну назву – природничі науки. Давайте ми з вами згадаємо, які ж науки відносяться до природничих. Це фізика, хімія, біологія, астрономія, географія та екологія. Природничі науки вивчають світ живої та неживої природи. Виконайте завдання. Розгляньте продукцію українських видавництв. Позначте галочкою ті книжки, які знадобляться вам під час вивчення природничих наук. Знання з яких наук ви зможете поглибити, прочитавши ці книжки. Виконайте ще одне завдання. Усі природничі науки можна поділити на дві великі групи. Це такі, що вивчають живі об'єкти, та ті, які вивчають об'єкти та явища неживої природи. Користуючись додатковими джерелами інформації, розподіліть зазначені науки по групах. Для зручності поставте відео на паузу. Кожна природнича наука має свій об'єкт і предмет дослідження. Об'єкт дослідження – це процес або явище, що породжують проблемну ситуацію та обрані дослідником для вивчення. Назва об'єкта дослідження відповідає на запитання, що розглядають. Об'єкт дослідження має певні кількісні та якісні характеристики, властивості й особливості, які потребують вивчення. Об'єкт дослідження можна розглядати з різних точок зору, які цікавлять дослідника. Отже, об'єкт дослідження – це те, що розглядають у роботі, наприклад, блискавка. Предмет дослідження – це ті сторони, властивості, характеристики об'єкта, що становлять науковий інтерес у зв'язку з проблемою, яку розв'язують. Назва предмета дослідження міститься у відповіді на запитання, що вивчають. Отже, предмет дослідження – це сторона або аспект, з якої розглядають об'єкт. Наприклад, безпека поведінки під час грози. Отже, предмет дослідження є вужчим поняттям порівняно з об'єктом. У кожної науки свої наукові інтереси та проблеми, які потрібно розв'язати. Прочитайте у групі текст за QR-кодом і заповніть таблицю «Науки, їхні предмети вивчення». Намалюйте емблему однієї з природничих наук на вибір. Представте її іншим групам, обґрунтувавши свій задум. Додатково посилання на ці матеріали будуть в описі до цього відеоуроку. Ознайомтеся із запропонованим списком об'єктів та явищ. Об'єднайте їх у групи, застосувавши різні види підкреслень. Ознаку, за якою ви їх будете об'єднувати, оберіть самостійно і запишіть. Для зручності поставте відео на паузу. Таємниці різноманітних природних явищ не можна пояснити тільки в межах однієї науки. Наприклад, біологи, вивчаючи життя рослин і тварин, не можуть обійтися без знань з географії про те, де і в яких умовах ці організми живуть.
А для того, щоб пояснити, як організми дихають і живляться, потрібні знання з хімії і фізики. Отже, всі природничі науки між собою взаємопов'язані. Розгляньте у парі світлини, які явища на них зображено. Подумайте, яка наука їх вивчає, запишіть. Що об'єднує природничі науки? Взаємодія через техніку та виробництво. Використання методів однієї науки для вивчення об'єктів і процесів іншою. Вивчення одного об'єкта одночасно кількома науками. Використання однією наукою знань, отриманих іншими науками. Користуючись різними видами інформації, спробуйте підтвердити прикладами взаємозв'язки природничих наук. Нові відкриття постійно стирають межі між природничими науками, що сприяє виникненню суміжних наук, таких як біофізика, біохімія, геохімія, астрофізика, астробіологія тощо. Такий процес поєднання наукового знання називають інтеграцією наук. Отже, інтеграція наук – це поява нових наук на стиках старих. Це процес поєднання наукового знання. Німецькі вчені знайшли бактерію, яка розкладає пластик. Цей вид з'явився порівняно недавно. Вочевидь, бактерії поступово змінювалися, навчившись живитися цим неїстівним матеріалом. Можливо, саме ця бактерія врятує людство від пластику. Як ви думаєте, чи може це відкриття вчених повністю розв'язати проблему пластикового забруднення нашої планети? Припустіть, учені яких наук опікуються цим питанням? Як ви можете долучитися до розв'язання цієї проблеми? Прочитаємо текст. Джозеф Пріслі посадив під скляну колбу мишу, яка дуже швидко почала потерпати від задухи, оскільки через її дихання повітря під ковпаком зіпсувалося. Цим зіпсованим повітрям учений заповнив два скляних циліндри. В один з них помістив живу рослину м'яту, і сталося диво. М'ята у цьому зіпсованому повітрі почувалася чудово й навіть підросла. Коли в цей циліндр учений знову запустив мишу, вона також тривалий час почувалася добре, на відміну від того циліндра, де повітря залишилося зіпсованим. Це є підтвердженням того, що саме рослина м'ята зробила повітря придатним для життя. Так Пріслі довів роль зелених рослин у забезпеченні життя на нашій планеті. З'ясуйте, яким методом користувався Джозеф Пріслі, виконуючи своє дослідження. Використовуючи інтернет-ресурси, дізнайтеся, хто такий Джозеф Пріслі, які відкриття йому належать і в якій галузі природничих наук. Всесвітній день науки щорічно відзначають 10 листопада. Його заснували у 2001 році під егідою ЮНЕСКО. Святкові заходи спрямовані на популяризацію науки як інструменту миру на Землі. Коротко про головне. Природу вивчають природничі науки – біологія, астрономія, географія, фізика, хімія, екологія, кожна з яких має предмет і об'єкт вивчення. Усі явища у світі пов'язані одне з одним – тому між науками про природу існують тісні взаємозв'язки. Виконайте вправу «Емоційна ромашка». Поділіться враженнями від уроку «Продовжте речення».